Привіт, Україно! Сьогодні у нас 1 вересня. Вчора було мені день народження, 31 серпня, за що я хочу виразити свою вдячність дуже багатьом людям, які мене поздоровляли і в телефонному режимі, і в Фейсбуці, і усіма загалом доступними і недоступними способами. За це я вам дуже велике кажу дякую ще разок, як і казав минулі рази. Дякую, не буде лишнє ніколи за такі поздоровлення ваші. Сьогодні у нас в гостях людина, яку ви, самі предані підписники, знаєте, які дуже вчасно і слідкують за нашим каналом, за нашою творчістю. Сьогодні особисто з'явився цей молодий чоловік, який нас одарював раніше, минулі роки, подарунками свого особисто ручного виробництва, своєї ручної праці, свого таланту. Владислав, що саме він робив, ми поставили ось тут для вас, ось, будь ласка. Правда, перша ця картина була, так? Перша була ось це, ще з нивкою з нашою. Ну, ЮМЕС і МТЗ у нас ще в наявності, як то кажуть, є, ну, нивки вже немає. Нивка вже трудиться на інших полях, але факт залишається фактом. Бачимо його передбачення доброго врожаю кукурудзи, бо нивка три рядка більше не візьме, як то кажуть, при такій врожайності. Інша робота, ну, мені більше ця подобається, скажімо так, бо тут моє «я» зображено, як не крути портрет мій, з коптером, з соняшником, з камерою, з ципком на шиї, якби нормально все супер. Карандашиком мальовано, оце мені, ну, навіть, якби, то супер, ну, а тут єврей циганчатий зображений, тут круче. Сьогодні цьому молодому чоловіку теж день народження, як, власне, і минулого року, але він в минулому році він до нас не приїхав, приїхав в цьому році. Як би вам сказати, подарунок я б йому должен був подарити, да, на перше, ну, на його день народження. Але ж ні, він приїхав з сім'єю, і він приїхав знову не з пустими руками. І на цей раз він своїми руками, як маслом, так? Маслом. Він переніс на холст, будемо так його назвати по-простому, на холст. Ну, це особливо різниці не. Бачу я в цьому. Ось цього звіра він переніс. Зараз ще трішки потягнемо час, і я вам обов'язково це все покажу. Достовірність перенесення і деталі я покажу дещо пізніше на самому цьому холсті, на вже готовому. В принципі, давай час, не будемо тягнути, бо я і сам. Так, Мусяня, дай, я подивлюсь, Мусяня. Ось так. Давай, щоб я тебе не закривав, тримай, вже однією рукою. Ось так ось. Про тонкощі, які я казав, перенесення, що це саме наш комбайн, бачимо донаторів. Ну, звісно, поіменно ми їх не розберемо, бо це сильно тонка робота, але тим не менш, факт залишається фактом. Прапор України, по центру наше лого, і донатори всі тут написані. Також наліпка на кабінки у нас виходить з прапором України теж. Давай, отак, допоможу тобі. І тонкощі, які тут ще у нас тонкощі? Ага, о, на баку, ззаду камера, відеоспостереження. Хоча відеоспостереження ми поставили достатньо недавно, як то кажуть, але він, я не знаю, може передбачив, диви дітвора, що робить. Може передбачив, може ще щось, але тим не менш, деталей, що це саме наш Славутич, достатньо багато. Також розташування самого фону, де розташований комбайн, він знаходиться на одному з наших полів, де у нас, ну, прилягає поле до дачного кооперативу, де отут 5 гектарів, ну, шматочок, де в цьому році була пшеничка. А я ж показували ми, де там уборку? Там Одеска от ця. Во-во-во. 267. Во-во. Ну, я просто не пам'ятаю, дуже багато інформації було. Тобто і географічно, і ландшафтно він теж дотримався цих деталей. Тобто, ну, я в шоці взагалі. Скільки ти казав? Ти 2 місяці працював? 2 місяці. 2 місяці працював. Сохне воно. Довго. Довго. Тобто, ну, якби, як ти казав мені, якби гуаші, то швидше було, якби. А питання було в готовності самих шарів, тому що малюється воно в декілька шарів і не за один раз.
Ну, круто. Покажи, будь ласка, ще раз крупним планом, щоб от точно було помітно все. Зазняв? Ось так от. От такі великі люди нас оточують. До нас підписані. І дивиться, між іншим, цей молодий чоловік, він географічно по відосам, він все зрозумів, де у нас поля, які гектари, де скільки, де що було і все інше. Так що, я не знаю, це просто, це не гайки крути, це 100%. Це дуже тонка робота. Так що, отакі справи. Наша колекція з картинами поповнюється. І поповнюється, якби, навіть ще кращими представниками. Ну, не однаковими, якби, от по якості. Це інший крок. По якості, по деталізації, по всьому. Ну, ми дуже задоволені. Вся наша сім'я дуже задоволена оцим витвором взагалі. Круто. Зараз ми, в принципі, відос на цьому не завершуємо. Проведемо невеличку екскурсію на наших полях для Владислава. Він там хоче щось покопатися, париться. Чи є дійсно у нас на полях те, що є, а то може бутафорія, якби у нас там, а все остальне у нас там в бур'янах чи ще щось. Коротше, буде інспектувати наші поля, всі, абсолютно всі, щоб впевнитися в цьому самому. Видамо йому лопату, він хотів паритися, там ще щось пошукати. Ну, будемо далі це все діло знімати, так що не переключайтесь. Після невеличкої паузи ми продовжимо наш такий сюжетик. Ну, попробуй. Пробуй тут копати, а я тебе поки поснімаю. А ти копай. Ні, ну я ж ти казав, що рихлення, воно вже сіло. Нема тої різниці, як весною там було, знаєш, ось дивись теж. Ні, просто що у нас от в полях я копав, там, де ходив Холгін глибокорихлителями, ну там ходили сантиметрів на 50, там така от земля, от твердая, от така от твердая. Угу. Мені там 30 сантиметрів м'яка, твердая, тобто ти їх... Ну, ходили вроді глибокорихлителями хорошими. Ні, то може від землі ще ж залежить дуже багато що. Це диви, камінь. Ні, хоча влага ж є вроді, так? Чи ні? Чи вона чорна просто? Це така сира земля. Ну, а у того фермера, у який наутилом займався, що перестав їм займатися, там взагалі ж. Там, блін, я копав, там отак от, такі, от вони ніфіга не розбиваються. Кирпичики, да? Потому що там їздять мази, камази, нью-холланди. И они все там настолько уплотнили, что там вот так, раз, и все. И все. А, и... Чи ты хочешь попробовать типа прорыться глубже 20 чи 30 сантиметров? Ну, приблизительно. Ну, мы не рылись еще, бачишь, а ты, вон, соломка есть, бачишь, ось перегнивает, типа. Ну, да, оно просто сама по себе еще земля, да. Давай, ты с Харьковщины давай, порыся в запорожской земле. В Запорожье, да. Не, ну земля влажная, чё. Да, просто есть, что, есть. Вот сравнение с наутилом. Вот когда наутил, наутильная земля, да, она там прикрыта пожнивными остатками. Полностью, что, да. Да, полностью, да, если ещё чувствую щежаткой пройти. Но не во всех областях, конечно, она уплотняется, так как в Харьковской. Я не говорю, что в Харьковской области заколдованные все земли. Но там такое, ну, вот, и даже если здесь посмотреть, то здесь вот... И ходили глубокорыхлительно. Ну да? Тоже, бачишь, да, уляглась. Да, хоть и барапла, а там вот так, там просто заходишь, так вот, раз, вот так, и все. И все, потому что, если, ну вот, идешь по областям, то вот, наутил, конечно, я соглашусь, там сильные засушливые условия, там пахота, это зло, можно сказать. Потому что ветровая и водная эрозия, а... На северных районах, я не скажу, вот у нас вот в Харьковской области земля очень сильно уплотняется, то есть там люди пашут, столько там солярки, если идет, там, да. Если вы вот пахали, сколько там, не знаю, 25 литров? Не, ты что, вообще, вот МТЗюк у нас брал, грубо говоря, 16-17 литров на 25 сантиметров, а то и до 20-ки. А после МТЗовского двигателя, как вставили, вообще? Так вообще там, да, грубо говоря, как МТЗ, можно сказать. Ну, не, никаких 25 никогда, ну, не было намека. Ну, а у нас вот один мой знакомый фермер пахал после пшеницы в том году, он спалил.
Ну, он пахал на 892-м, ну там, я не знаю, там под 30 литров, потому что там, во-первых, то, хоть несмотря на то, что в том году были сильные осадки, вот там была вот такая земля вся, вот такая вот, что там можно было из него домик себе построить, это то есть таких кирпичей и все остальное. Ну, здесь, ну вот, чуть, ну она ж рыхлая, она ж не асфальт. Ну да, в принципе, да, лопату она можно сейчас загнать. Сейчас земля, во-первых, сухая, дожди сколько не было. Ну да, да. Ой, да я тебе даже не... Ну, конечно, ну, около месяца, наверное, вообще около, ничего. Ну, у нас вот последний дождь был 4 августа. Вот у нас, в Харьковской области. Ну, это надо будет у Юрки спросить, может, я не помню. Ну, я точно... Не, ну, долго, да. Ну, вот, и земля, ну, да, не, ну, тут уже влажновато. Это ж глубокорыхление. Да, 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 100%, тут еще оно. Ну, так, бачу, да, что это, соломка сейчас лежит наверху. Вот, трошки, если ж похотешь, Юрка, как похаваешь... Сейчас соломка лежит чуть-чуть, это 100% рыхление. Качаны, диви, что ты хватил? Да, что там рыться? Вон, диви, всякие есть, в принципе, да? Качаны. Есть и побольше, есть. Ух ты, я чуть не вбився цю яму. Сколько здесь сантиметров? Сантиметров 25? Ну, 20. Да, да, где-то так. В диаметре где-то 5-6. Не, ну... А есть всякие, не, есть и маленькие, да, есть и побольше. Не, ну у нас просто, я смотрел другие поля, тут более равномерно, там как-то вот пятнами, вот есть такая кукуруза, есть выше, есть... Ну то от земли, наверное, что с полем не так. От земли и от осадок, потому что дожди истили полосами, чтобы, не, ну тут понятно, вот для, ну, для вот такой агроклиматической зоны, я считаю... Ну ось, все хорошие такие, да. Красивые, зерно, ну зерно крупненькое, да. Ну вот для такой агроклиматической зоны, я считаю, надо, ну надо, ну по хорошему. Ну там мы еще будем же рыхлить в этом году. А если вот для северных районов, ну я беру чисто свою Харьковскую область, то по, я не говорю, что я там ферме. Ну да, профессионал, просто да, мнение такое. По внешнему виду, то у нас глубокое рыхление, если ты его загонишь туда в землю, то ты или трактор порвешь от, ну, очень земля. А если, ну я считаю, что для нашей области надо заниматься классической обработкой. У нас и эрозии так такого нет. У нас тут есть лощины, тоже их меньше, чем тут. Но у нас такого прям нету, прям что прям течет вода. То для южных районов Украины, там, или, ну, Запорожской области, Херсонской области, Юх-Одесской области, я считаю, что Юх-Донецкой области, я считаю, что нужно заниматься либо же наутилом, а если там кто-то приверженец наутила, то там, там, если кому-то что-то не нравится. Ну, так, да, багато что кому не нравится, да. Да, ну что, сейчас буду делать паузу, наверное, будем перебираться с тобой дальше, да, на подсолнух, потому что... На Шеннон, да? Да, час идет. Да, на Шеннон мы сейчас поедем, подымемся, что там до чего. Тут же где-то пахота, вот это глубокое рыхление, пахота глубокое... Ну, тут не, ну, с этой стороны ты по Оранце ходишь, а рыхление там дальше, ну, мы ее вряд ли... Ну, оно тоже визуально не видно разницы. Это уже Славутич покажет, что там до чего и... Де разниця була, де разниця, ну і що. Це ріпях же, да, тут? Ріпяхи, так. Да. Ну є очаги такі. Ні, ну в основному, в принципі, нам що, саме головне нам убратися, більш-менш чисте. Що хоч... Та, ну скільки тут, отак срез. Так, да, да. Ну він ж нормально, не повалений, нічого, то есть шляпками можна, шляпки буде позрізати і все. Є, звісно, отаке ось п'ятнами, ну, от цього не... Ну, те... я тобі показав, сусіді, да? Тобі хватило? Хватило. Ну і все. Хвилинку на чужому ж полі ми не робимо, і слава Богу, а тобі я показав за кадром, що там, хто там як займається, блядь. Чи, чи там амброзія росте, чи там... Лобода, да. Чи Бог його знає, чи соняшник, то таке. Угу. Ні, ну нормальний, чистий, низький, то і ладно. Все одно, це якщо палка б нужна була там для каких-то сільхознужд, то... Ну так, для... Обробки подальше, там якісь плюси. Ну, для наутилеров палка ж нужна. Там, ну, да. А поживні остатки, тому що так від нього... А це, мабуть, розвал? Ні, бач, прості, от десь щось. Або, може, я випало чуть-чуть, та ні, вроде... а може, розвальна яма. Ну, не розвальна яма. А, да, яма, дивись, точно. Потому да. Що, я що бачу там... проблеми в ямі, і постійно одні бур'яни тільки ростуть, і все. Це ж вони сухі.
Питання, ну сухі, не сухі, а ждать прийдеться основний масів. Потому що то, що у вас 10... така земля біла, у нас заходиш чорна. Mm. А тут така, ну, що-то... А, тут тріщина, я думаю, що так палець провалився. Mm. Ні, ну тут похататься. Тут похататься. Тапок потеряв. Так що, да, є бур'яни. Ну, бур'яни в нас в цьому году є у всіх. І по Клеарфілдам є, і... Є і капець. Є, так, хто б оприскує? Да. Та є, ще балуються, і до них чи не доходить ще, я не знаю, що там. Ну, якщо б вони хоч оприскували, і потім же ж пшеницю хоч би не сіють. Так, а сіють. І збирають по 20 центнерів, і ходять, спрашують, а чого? Ні, ну, хоча б, а що можна от після Клеарфілд? Нічого. Кукурузу. Пар. Ну, там що-то, да, от за кукурузу я не пам'ятаю, звісно, там по ограниченням. Ну, якщо зернове, то ні. По-моему, там только получается парувать надо. То, что там написано, что она там выходит. Это кто все... пары держит. То. Да, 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 то все брехня. Но так все равно по Клеарфилду. Но он же там должен вымыться, тут гербицид. Не знаю. У нас вроде дождей было по миллиметрам, в принципе, в прошлом году, вот на тих полях, где вот была пшеница, чтобы 20 центнер дала. И дожди были, а все равно оно не вымылось. Мне кажется, там трошки брехня. Вони трошки приукрашають ці всі можливості своїх гербіцидів, щоб купляли люди і надіялися, що все буде хорошо. Ну так. Да. Ні, хороший. Так, да, ні, ну він получше даже, мені кажеться, він більше даже дасть, ніж маракар. Ну, він ну, якось такий. 20 по-любому. Ну, 20-ка, да, понятно, може, надіємося, що буде. Ну, я мені по виду, от так от шляпки дивишся, якось поплотніше. Ну, хоча аракар більше пілюлей отримав від вітру, просто що його положило там. Він як-то впоперек, да? Да, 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 да. Ну, посіло. Ну, тут теж от чуть-чуть отак. От. Та, ну, це таке, це не вважається. Ні, ну є ж у людей взагалі лежить весь. На полу, так, да, було 80% у хлопців на полу лежало, там і людей збирали вручну і все, що. Так, короче, я даже не хочу вспоминати, і думати, і що, і як. Ні, хорошая сімочка, очень хорошая. Так що отак от. Ну, повинна що? Сипануть. Да, щось насипає, якби ж ціна ще на неї була не 7 косарей, а хоча б 8. Що, на цьому будемо завершувати, ми да. Ще, як то кажуть, пошастаємо за кадром. На цьому вас будемо відпускати. От такий у нас відео, да, получився. В гості до нас такі люди приїхали поважні. Для нас поважні 100% за подарки. Хай хто що там не думає, хто собі там що надумає, мені по барабану. Головне для мене, ким він є. Так що так, все, давай ще разок до побачення, завершуємо, до зустрічі в нових відосах. Ну а ми ще зараз полазимо, ще подивимося і поїдемо домой. Провожати вже, бо дорога дальня у вас назад буде. Да. Все, до побачення, хлопці.